Четвертокласниця Хмельницького НВК номер 6 знепритомніла під час уроків. Мати дівчинки вважає це через інцидент з учителькою. Як можна попередити конфлікти у трикутнику вчитель, учень та батьки і як правильно виходити із шкільних перипетій? Про це нині у темі дня говоримо із експертом Української гельсінської спілки з прав людини і директором гімназії номер 1 Святославом Ратушняком. Вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір вам, шановні глядачі. У студії наживо для вас працюють Олена Кеміняш, на мову жестів перекладає Ольга Рибак. Долучайтеся до розмови, усіх вітаємо. Пане Святославе, за вашими спостереженнями, от випадки порушення прав вчителів, учнів, які переростають у конфлікти, вони почастішали? Ну, варто сказати, що вони мають місце. І залежить від різних речей. Десь в одних регіонах їх є, спостерігається більше, менше. Є ситуації, коли вони озвучуються, і це стає відомо всім. А є ситуації, коли вони замовчуються, і про це ніхто не знає, не взнає. Але питання порушення прав людини треба розглядати трішки ширше, ось тому що є порушення законів, є порушення прав людини. Це, відповідно, трішки інші речі. Ось і далі, я думаю, ми про це поговоримо. А скажіть, якщо порівняти останні, наприклад, 10 років, чи змінилась суть конфліктів, які виникають у школах? Звичайно, що на поведінку дітей впливає ті зміни, які сьогодні відбуваються в середовищі. Це і десь майнова нерівність, це і наявність тих чи інших гаджетів, і виховання або його відсутність, взаємовідносини. Тому, звичайно, що сьогодні можна констатувати, і це статистика, що дещо, така, скажімо, більше спостерігаються прояви жорстокості, невиправданої жорстокості. Інколи, коли спілкуєшся з дітьми, чому ти це робиш і як так сталося, зачасту вони не можуть навіть пояснити, чому і що, які є причини. Як я вже згадувала, у Хмельницькому НВК номер 6 минулого тижня мав місце конфлікт. Коротко нагадаємо, про що йдеться. Прошу сюжет. Донька хмельничанки Анжели Онищук Амалія знепритомніла під час уроку у НВК номер 6. Про це жінці одразу повідомили однокласники дівчинки телефоном. За словами пані Анжели, донька згодом розповіла, перед інцидентом її викликала вчитель. Коли я зайшла в клас, моя дитина була на стільці, не сиділа, вона в такому напівлежачому положенні, голова запрокинута назад, вся червона, в сльозах. Сказала, що їх викликали на клас ще з однією дівчинкою. З Діаблу Діаною і почали допитувати, чи вони людяні, чи вони не людяні, як їм треба поводитися у житті. Після випадку у школі Амалію оглянула невропатолог Хмельницької міської поліклініки Інна Білик та констатувала ознаки, характерні для стану після непритомності і стресу. Ну, дитина себе не дуже гарно почувала, як після стресу. Шкільний психолог Олена Мазур каже, у день інциденту вчитель вибачилася перед ученицею, що знепритомніла на уроці. Вчитель на лікарняному, вночі її забрала швидка, стан вчителя нам невідомий. А чи були до того скарги? Була одна письмова скарга, на що адміністрація школи, я як практичний психолог, відреагували на ту ситуацію. Більше письмових скарг не було. Онищук звернулася із заявою у департамент освіти та науки Хмельницької міськради щодо інциденту з її дитиною. Будемо намагатися швидше це все вияснити, тому що, звичайно, в зверненні порушені питання здоров'я дитини, її психологічного стану. За словами Світлани Губай, у департаменті досліджуватимуть інцидент до 1 червня, після чого висновки оприлюднять Анжелі Онищук. Я додам, що минулого тижня, коли це відбувалось, директор НВК номер 6 Наталія Собко була у відрядженні за кордоном. Сьогодні перший день після нього вийшла на роботу. Давайте послухаємо її. Сьогодні тільки приїхала з відрядження, приступила до роботи і, на жаль, немає вчителя, він в лікарні. І хочу розібратися, послухати сторону вчителя, послухати сторону батьків, мами і тоді зробити висновки. Працює комісія в департаменті, будуть теж зроблені висновки. Головне у нас хто? Дитина. Зі сторони батьків і зі сторони вчителя, адміністрації. Ми маємо подумати, факти зіставити, правдиві факти. І тоді лише ми можемо зробити висновки. Пане Станіславе, хочете почути ваші коментарі от з приводу побаченого?
Я цілком підтримую директора закладу, що дійсно в центрі уваги і школа створена для дитини. І школа має забезпечувати умови навчання, комфортне середовище, забезпечення прав дитини, про що ми говорили. Також варто сказати, що класний керівник має безпосередні повноваження, які визначені його посадовими інструкціями, і туди входить багато різних повноважень, і в тому числі питання контролю відвідування, питання успішності, взаємодії з дітьми, з батьками, проведення виховних заходів. Якщо трапляються проблемні ситуації, то відповідно знову ж таки вияснення цих ситуацій, в чому ці проблеми, що і як. Ось інша справа, які методи і засоби застосовують педагоги. Я кажу тут в таких випадках завжди, що педагог – це людина, яка має вищу освіту, яка має педагогічну освіту, яка вчила вікову психологію, загальну психологію, педагогіку, педагогічну майстерність. Тому педагог повинен дотримуватися відповідно всіх тих норм, які передбачені, які б складні ситуації не були, які б складні діти не були. Щоб вони не вчиняли дії, в будь-якому випадку переступати межу, яка передбачена законодавством, неможливо. Я думаю, що в даному випадку, дійсно, коли буде розглянуто і почуто всі складові, тоді можна буде робити якісь висновки. От ми почули, що цей випадок ускладнений ще погіршенням стану здоров'я обох сторін. Чи можете спрогнозувати, як швидко може бути вичерпано цей конфлікт? Звичайно, що прогнози в даному конфлікті річ є невдячна, тому що те, що ми бачили сюжет, це лише, можливо, вершина цього айсберга. А які були відносини між класним керівником і цією дитиною впродовж, там, скажімо, років? Що собою являється дитина? Який її емоційний стан? Як вона веде себе в колективі? Наскільки її там сприймають, не сприймають? Поведінкові дії класного керівника? Тобто тут дуже багато різноманітних чинників. Ось, і коли лише в них ретельно розібратися, тоді можна буде говорити про вирішення ситуації. Які порушення прав учнів і вчителів характерні для українських шкіл? І чи є серед них такі, яких не може бути в школах європейських, наприклад? Хочу вам сказати, що коли ми говоримо про порушення прав учня в школі, то ми трішки плутаємо порушення законів і порушення прав учня. Насправді, можливо, відкрию великий секрет, може ні, права учнів в школі може порушити тільки директор школи. Всі інші можуть порушувати закони і інші нормативно-правові акти. Ну, до прикладу, вчитель, наприклад, не пустив учня на урок, тому що він запізнився, да, на урок. Є у нас такі ситуації, ось, і досить таки частенько трапляються. В даному випадку, якщо батьки учня звертаються до директора школи і директор не реагує, ось тоді, відповідно, директор порушує відповідно право дитини на освіту. А в даному випадку, відповідно, вчитель відповідно здійснив просто-напросто проступок, тому що він переступив межу відповідно дозволеного і багато таких відповідно інших речей. Якщо говорити, що є в Україні, чого нема за кордоном, то ви знаєте, мабуть, буде важко. Адже діти в усіх країнах світу, вони є діти. І їм схильні приблизно одні ж самі дії і вчинки, і схильні притаманні одні і ті ж самі, скажімо, правопорушення. Інша справа, наскільки, скажімо, демократичні і недемократичні стосунки і порядки в тих чи інших школах. Да? Ось. Тобто, якщо, наприклад, в світових нормах абсолютно без проблем учень може встати на уроці, вийти, зайти, і для цього не потрібно ніякого дозволу вчителя, то в наших традиціях все трішки інакше. Нам треба підняти руку, да, отримати чи не отримати дозвіл. Ось. І так само, якщо учень, наприклад, запізнюється, так, відповідно на урок, зрозуміло, що теж вчитель просто його зобов'язаний пустити на урок, а вже потім розбиратися, чому, що і як, а не ставити біля дверей і виховувати, і урок не проходить, і учень отримує стрес, і вчитель теж, відповідно, отримує стрес. Ось, так само, скажімо, наприклад, є у нас такі явища, як затримання дітей
після завершення уроку. І тут я завжди кажу педагогам, урок триває 45 хвилин, є час праці, є час відпочинку для дітей і, відповідно, для педагогів. На жаль, є у нас такі явища, коли педагоги принижують дітей, відповідно, і ми бачимо теж, відповідно, різноманітні сюжети, відео, яке знімають діти, ось чому вони його знімають. Тому що, відповідно, хтось щось, в даному випадку дорослий, робить неправильно. І коли запропонувати дітям, от знімайте урок, який нормальний, вони ж не захочуть знімати, тому що там адекватний педагог, адекватні дії і немає нічого забороненого. Але ж є такі випадки, коли діти принижують педагогів, але ми про це менше говоримо і бачимо про це менше. Я хочу сказати, що сьогоднішнє покоління, воно таке трішки більш жорстокіше, ніж там брати, наприклад, 10-15 років тому. Тут є різні чинники, і десь ми можемо говорити про те, що такий період, скажімо, дикого капіталізму, ось коли йде боротьба за виживання, нагромадження капіталу, він десь відповідно впливає, і такі речі однозначно є. Вони поодинокі, ми не можемо говорити, що це такі масові речі, але вони є, причому це робиться інколи просто так, а давайте пожартуємо. Тобто без якоїсь там причини, що цей вчитель ніби щось десь порушує, і це така помста, а просто ось так. Ось. І такі речі є, вони поодинокі, але є. Ну, що тут можна сказати? Зрозуміло, що вчитель має бути на голову вище. І вчитель не повинен допускати таких речей. Тобто майстерність – це коли ти запобігаєш. Ну, до прикладу, як працюю я навіть з дітьми на уроках там права. Коли я починаю працювати з новим класом, ми з ними на першому ж уроці розробляємо правила. Правила поведінки на уроці, правила взаємовідносин, правила відповідей, спілкування. Скажімо так, я їх потрішки підштовхую, але вони самі їх розробляють, ми їх приймаємо на загал, і потім, наприклад, коли ми працюємо, і якщо десь хтось порушує це правило, то або я, або хтось інший, правило піднятої руки каже просто слово «правило», і всі розуміють, що щось десь не так робиться. Коли вчитель розумний, коли він креативний, коли він тримає дітей в тонусі, коли він постійно працює з дітьми, коли вони просто не мають часу подумати навіть про щось інше, тому що вони працюють, він їх завантажує, в хорошому розумінні цього слова, тоді в них і не буде часу займатися тим, чим не потрібно. В обласному департаменті освіти і науки нам повідомили, що торік у них було зафіксовано 10 звернень стосовно конфліктів між учнями і вчителями. 6 із них стосувалися сільських шкіл і 4 міських. А в обласному центрі минулого року подібних скарг зафіксували 20. Це вже інформація міського відповідного департаменту. От в менших містах і селах конфліктів менше чи як? Звичайно. Знаєте, в чому тут, мабуть, особливість? Тому що в маленькому населеному пункті всі знають один одного. Знають діти, знають батьки, знають педагоги. Адже педагоги, наприклад, вдень вони вчителі, ввечері вони сусіди і разом там порують городи і все інше. Там багато родичів, друзів, знайомих. І просто-напросто, коли таке, скажімо, дружнє сімейне середовище, то тоді зрозуміло менше конфліктів, тому що один одного знають, а хто що скаже, хто що подумає. В містах менших, більших, зрозуміло, що учні, які приходять в школу, вони практично живуть в різних будинках, різних мікрорайонах, і вони один одного просто-напросто не знають. І вже тут, скажімо, ось це ось накладає відбиток. І є ще інша, скажімо, річ. В сільській місцевості, мені так здається, і десь про це статистика говорить, діти більше часу десь проводять з батьками, вони спільно працюють, вони виконують якісь роботи, і вони, скажімо, ну, більш поміркованіші, спокійніші в цьому плані, менш такі задирливі, менше схильні до таких ось дій, вчинків. У місті ж, на жаль, діти більш відірвані собі, батьки працюють, нерідко вони працюють за кордоном, заробляють гроші. І чим займаються здебільшого діти на вулиці, що вони дивляться по телевізору, скільки вони часу проводять в комп'ютерах, наприклад, комп'ютерні ігри, там, де стріляють, вбивають. Все це впливає на психіку і, відповідно, на дітей. На жаль, статистика говорить, що дуже мало часу батьки сьогодні проводять з дітьми. А це дуже погано. І це має от такий ось певний вплив на цю динаміку. Яка взагалі роль батьків у вирішенні оцих от конфліктних ситуацій? Бо ми сьогодні взагалі говоримо, що це такий трикутник. От учень, вчитель і батьки.
Ну, взагалі, по законодавству батьки є представниками дитини. Вони мають право подавати позови, вони мають подавати заяви, скарги. Ось, вони представляють інтереси дітей. І інколи батьки діють правильно. Вони проходять, наприклад, там, чи до класного керівника, чи до директора школи, сідають, ведуть перемовини і виясняють ситуацію. Бувають випадки, коли батьки діють абсолютно невірно. Вони можуть, їхня дитина приходить і розказує, мене там хтось образив. І вони можуть прийти в школу, знайти того, хто образив, і починають розповідати, що вони про нього думають, що вони йому зроблять, чим це закінчиться. І від собі, що ця дитина, наприклад, ну, сюжети теж були неодноразово по телебаченню, перший, другий там, чи п'ятий клас, і це бідне дитя не знає, воно ж дійсно думає, що невідомо, чим це може для нього закінчитись, який стрес, відповідно, отримає дитина. Тому звертаюсь до всіх батьків, ні в якому випадку, як би вашу дитину не образили, що б не було, ніколи не потрібно вчиняти особисті такі дії. Адже в іншої сторони також, відповідно, є батьки. Тому є директор школи, є класний керівник, є, врешті-решт, департамент освіти, ну, суд, якщо вже на то пішло, правоохоронні органи і все. Батьки можуть давати свідчення, батьки можуть давати інформацію, але ні в якому випадку ні погрожувати, ні застосовувати психологічне насилля, ні тим паче фізичну силу. Оце ж шкільний трикутник. От у кожного свої потреби, свої права і цілі, і характери, зрештою. От як вберегти баланс правильний? Ви знаєте, дуже важливо займатися превенцією. Це складно, це важко. Я завжди кажу, от коли співпрацюю там з поліцейськими, це так просто прийти в школу, одягнути кайданки на дитину і все, і затримати правопорушника. Набагато складніше не допустити цієї ситуації. Тому зараз якраз ось і наша поліція, яка раніше називалась служба у справах дітей, чи там кримінальна міліція, сьогодні є ювенальною юстицією, тобто займається превенцією. Важливо, щоб відповідно і такі речі відбувалися у нас і в освітніх закладах, причому з найменшого віку. А хто в першу чергу має цим займатися, попередженням таких ситуацій конфліктних? Я вам скажу так, що ось тут ви теж праві, що всі сторони мають відповідно взяти в цьому участь. Якщо батьки вдома виховують дитину, школа може допомогти. Якщо дитина дивиться в школі, наприклад, є насилля, тато там б'є маму, чи тато, скажімо, там застосовує нецензурну лексику, чи ще, значить, цей син буде рости таким, абсолютно. Якщо в сім'ї є повага, є розуміння, все чітко і зрозуміло, то і дитина буде рости. Але є ще вулиця і є школа. І отут якраз може підключитись якраз і школа. Тобто вона може розвивати дитину, тобто її там понятійний, розумовий апарат, відповідно, якраз щодо тих речей, що ми говоримо. Тобто права людини, людська гідність, взаємоповага, взаємовідносини, на чому вони мають базуватися. Треба сказати, що сьогодні наша країна до цього повертається. І ось ці нові стандарти, які закладені в новій українській школі, початковій школі, ось вони передбачають якраз громадянську, правову і освіту в сфері прав людини вже з першого класу. Буквально в понеділок відбувалась така велика всеукраїнська конференція, де були представлені думки, ідеї, були правозахисники Офісу Уповноваженого з прав людини, Міністерства освіти і науки, де було представлено програму, яку було розроблено усіма учасниками освіти в сфері прав людини в Україні. Ось реалізація таких речей, виховання з різних сторін, воно якраз буде сприяти тому, що просто не тільки діти, вони інколи знають, що цього не можна робити, але роблять. Вони будуть знати, що цього не можна робити і не будуть робити. І ще дуже важливо, сьогодні є така річ, яку ми називаємо байдужість. Інколи там, наприклад, діти, ми бачимо там булінг, да, наприклад, в школах це теж явище є, а інші дивляться, а то й більше того, вони ще і знімають фото, відео, виставляють. Ось дуже важливо, щоб діти не були байдужими. Тобто ось таке спільне, активне, скажімо, громадянсько-активне середовище, воно може дати результати. І запобігти – це набагато ефективніше, ніж потім розглядати, розбирати, виясняти, тому що це сльози, це нерви, це здоров'я, як ми бачили, і багато інших негативних наслідків. Та і все ж конфлікти не завжди вдається запобігти, і якщо вони трапляються, от яким бачить правильний вихід з конфлікту психоаналітик Наталія Чорна. Давайте послухаємо. Правильним виходом конфлікту має бути саме компроміс. Чому? По-перше, людина має визнати свою провину.
Неважливо, хто є провокатором конфлікту і неважливо, хто є винуватцем конфлікту. Три сторони мають визнати свою провину і сказати, що да, у цьому вчитель був правий, але і тоді вже обґрунтувати свою думку. Так само має визнати дитина, що да, у цьому вчитель був правий, але і вчитель має визнати, да, у цьому там батьки були праві, у цьому дитина була права. Бо якщо хтось впирається категорично, що ні, тільки я прав, вирішення конфлікту не буде ніколи. От що б ви додали із власного і педагогічного, і адміністративного досвіду? Не можу не погодитись з фахівцем, оскільки це ж думка фахівця. Ось, але варто сказати, що конфлікт на конфлікт не схожий. Інколи бувають конфлікти, які дійсно можна погасити, коли одна сторона погоджується, інша погоджується, чи, наприклад, одна. А інколи бувають такі конфлікти, які дуже глибоко заховані, і жодна із сторін не розуміє і не хоче зрозуміти, що вона винна, і вона може, скажімо так, вирішити чи поступитися в тій чи іншій ситуації. Тому скажу так, що рецептів тут немає. Тут треба підключати всі можливі способи і методи, і шукати дійсно точки дотику порозуміння. І в цьому плані, наприклад, може бути корисним, тому що є сьогодні і досвід створення служб медіації або посередництва в навчальних закладах, коли обирається людина чи кілька людей, які мають високий або, скажімо, найвищий рівень довіри в закладі серед педагогів, дітей, батьків. І коли виникають конфліктні ситуації, то цю людину беруть як помічника-посередника, тобто медіатора, яка, відповідно, дає поради, яка допомагає, розв'язує і розставляє всі точки над «і», і таким чином, скажімо, диригуючи цю ситуацію, максимально її вирішує на користь усіх сторін. Кожна із сторін десь дійсно чимось поступається, але і вона розуміє, що вона виграє, тому що ну, іншого варіанту немає. Все зрозуміло. Дякую вам. Дякую за участь у передачі. Сьогодні ми говорили про природу шкільних конфліктів і способи їх вирішення. Дякую всім за увагу. Побачимось уже завтра.